Приємний сюрприз приготував баскетбольний клуб «Дніпро» своїм уболівальникам. Кожен, хто прийде на два найближчі домашні матчі команди, зможе сфотографуватися з трофеєм, який «Дніпро» виграв наприкінці лютого. Кубок буде стояти в фоє СК «Шинник». У свою чергу «Дніпро» проведе два заключних матчі регулярної першості. У п'ятницю підопічні Дениса Журавльова зіграють проти харківського політехніка, а у неділю з'їдуться з Кремнем і з Кременчука. Початок матчів о 19:00 і 14:00 відповідно.